Практично з першого дня відключення трьох непідконтрольних владі харківських каналів АТН, АТВК та Фора представники влади, в першу чергу мер Геннадій Кернес, запевняли – мова йде про господарський конфлікт, ніякої політики. У відповідь на заяви журналістів і представників каналів про нетерпимість харківських чиновників до критики, залучення ними адміністративних механізмів, таких як перевірки СЕС та тиск на провайдерів, в мерії продовжувала говорити – причина відключення – сварка між двома бютівцями – Аваковим та Липчанським, які не можуть поділити бізнес. Я дав можливість услышати з моїх уст, щоб журналісти розуміли, що тут йде господарський спор між собственниками. Також на цій зустрічі присутствовали провайдери, які в тому числі в лице, к примеру, господина Дзяня, є і учредителями телеканалу, которые судятся сегодня за свои активы и так далее. И это просто простая ссора, которая повлекла за собой такие отношения. Однак перед виборами, коли інформаційне поле було повністю зачищене, ситуація прояснилася. Виявилося, що один з господарських суб'єктів, від відносин з яким так довго відхрещувався мер, все ж адепт його політичної сили. І не тільки адепт, але й приклад для наслідування. Також хочу вас проінформувати о виході депутата Липчанського Олексія Івановича із составу фракції політичної партії «Об'єднання «Батьківщина» і вхождення в состав фракции партии регионов Харьковского городского совета и членом партии регионов Харьковского городского совета. За что мы говорим, что когда люди делают ошибки, они их понимают, исправляют и становятся в ряды с теми, кто сегодня работает для людей. Поэтому поприветствуем нового члена фракции партии регионов. Слідуйте приміру Липчанського. При цьому основна версія відключення телеканалів у регіоналів так і не змінилася. Господарський конфлікт, технічні проблеми. При тому, що технічні проблеми, які також перед виборами несподівано виникли у канала «Симон», який транслював новинні проекти опозиційного ТВАЙ, після виборів провайдером «Тріолан» під контролем Липчанським були вирішені. А ситуація з відключенням АТВК і АТН – ні технічні працівники, ні господарюючі суб'єкти, які втрачають прибуток від непрацюючих каналів, чомусь досі вирішити не можуть. Причини тому, говорять союзі журналістів, можуть бути тільки політичні. Зараз саме час активно діяти, бо якщо ми найближчим часом не вирішимо проблему з відключеннями, чи ті проблеми, які вже в нас давні були, то після того, як почнеться підготовка до президентської кампанії, ми їх не вирішимо вже ніколи. Єдине, що ми ж громадська організація, ми до влади в даному випадку ніякого відношення не маємо, тому ми можемо діяти в першу чергу з заявами, якимись громадськими діями. Те, що зачистка інформаційного простору у Харкові мала суто політичні цілі, визнали як політологи, так і спостерігачі. За даними загальнонаціонального моніторингу, інформація, яку жителі регіону отримували по телебаченню, а це зараз найбільш впливовий тип ЗМІ в Україні, фактично демонструвала тільки одну – провладну точку зору. І навряд чи представники влади добровільно, без зусиль з боку громадянського суспільства і журналістського співтовариства, захочуть розлучитись з такою можливістю впливати на волевиявлення. Ніколаєва, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.